Підсумки 91-ї доби героїчного протистояння українського народу. Найбільша активність ворога продовжує зосереджуватися на спробах встановлення повного контролю над територіями Донецької та Луганської областей. Ситуація на північних кордонах нашої країни. В Чернігівській області ворог обстріляв село Заріччя Сновського району. В Сумській області здійснив обстріл населених пунктів в районах Бачівськ і Краснопілля. Ситуація на Харківському напрямку. Противник основні зусилля зосереджує на отриманні зайнятих позицій. Обстріляв з артилерії цивільну інфраструктуру в районі населеного пункту Тернова та Руські Тишки. Ситуація на Ізюмському напрямку. Ворог намагається покращити тактичне положення своїх підрозділів в районах міст Ізюм та Слов'янськ. Здійснив спроби штурмових та наступальних дій в районах Довгенького та Богородичного. Успіху не мав. З втратами відійшов. Обстріляв з артилерії Довгеньке та Нову Дмитрівку. В районі Лиману тривають бойові дії. Ситуація на Сєвєродонецькому напрямку. Противник здійснив спроби наступальних та штурмових дій населених пунктів Берестове, Липове і Ниркове. Успіху не мав, відійшов на раніше зайняті рубежі. Ситуація на Донецькому напрямку. Окупанти вели штурмові дії в районах населених пунктів Авдіївка, Красногорівка, Кам'янка та Піски. Усі атаки були відбиті. Ворог обстрілював Мар'їнку та Кам'янку. Завдав авіаудару по Краматорську та Покровську. Ситуація на Запорізькому напрямку. Як повідомляє Запорізька обласна військова адміністрація, 25 травня о 5 ранку ворог вдарив крилатими ракетами по Запоріжжю. Одну з них було збито силами протиповітряної оборони. Також противник обстрілював з артилерії райони населених пунктів Чарівне та Оріхів. Ситуація на Південнобузькому напрямку. Ворог продовжує здійснювати обстріли позицій наших військ. Противник вів штурмові дії в районі населеного пункту Таврійське. Успіху не мав. Віримо у Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!